Тот самий, дякую за паночку, дякую, дякую, дякую. Привіт з України. Привіт також з України. Хмельницького. Польща. Едисон, дякую за трояночку, дякую, дякую. Ну, а зараз Лодзі. А мені предлагали по роботі теж перевезти в Лодзі, але я така, ну, ні, я не поїду. Я останусь в Данську, може десь потім. Ну, все одно, Славко. Ти звідки? Україна, Хмельницький. Давайте більш активчику, давайте лицько, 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 більш активчику. Заповніть місце тут для скринічки, там має бути скринічка. Там завжди має бути скринічка. Ти откуда? Україна, Хмельницький. Було файно, якщо було в Лодзі. Ви і ах, надо отвори. Кого отворити? Салам. Хмельницький. Ні, Хмельницький. Байбі. Надо здати на права. Здав на права, поїду в Польщу, скоріше всього. О, да, давай, красиво. Що? Боже, до чого я це прочитала, що й такому ізреченій формі? О, да, давай, красива я. Ні, ну там так писано. Раково на зв'язку. Хмельницький, привіт! Кам'янецька на зв'язку. Аметист, правда. Кам'янецька вулиця на зв'язку. Район 5-ї автостанції. Доброго раночку, Раково. Я раніше жила, це 3 роки, я прожила в Раково. Скільки часу була в Польщі? Майже 1 рік. Такий одній поток. Владі, привіт, привіт, добрий ранок. Як там тоже чи писала хеппі бязди? Good morning. Good morning. Майже. Красиво, що за Росію. Ні. В Росію я не поїду. Єгор. Так, каже манікюр. Давайте вам покажу манікюр тільки без одного пальця. Ну ладно, надо. Що на середньому намальовано, я не скажу. Владя, дякую! То було б в шумному режимі, бо в мене сплять сусіди. Дякую! Дякую тобі за серце з пальчиками, з ручками. Дякую, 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 дякую. Я вже 3-й рік без виїзду. Ого, нічого собі. Я рік там всього майже пробула. Влад, дякую. Блін, давай тебе даже закріплю. Влад, всі мої відео, будь ласка. Тільки я не Влад. Як ти не Влад? Підписано як Владік. Владік, заберіть мені власника серця з ручками до себе в друзі. Будь ласка, заберіть мені топчика один до себе в друзі. Давайте більш активніше. Let's go, let's go, let's go. І хто ти? Давай знайомитись. Як не Владик. А немає букви Л. А Вадік, вибач. А, ти в мене проверіхнув, бистро я не побачила. Вадим. Вадя. Вадік, вибач. Як там зараз в Хмельницьку? Нормально, помаленько, потихеньку, Владислав. Ні, якраз ти не Владислав, Вадим. Вибач, боже, як стидно. Вибач, вибач. Позвони мені встать. Вставай. І вставай, виходь. Роби, що хоч. Чи в ракету збили? Збили? Ілі упала на дубово. Я звик, вибач, я не спеціально. Льоша, привіт, привіт. Ютра. Так. Ютра. Енергодар. Привіт, привіт. Так, Льоша, о, дякую за підписочку.
Привіт, медика ЗСУ. Діма, привіт-привіт, це само собою. Щось збили, щось не збили. Та воно зараз время. Що зробиш? Давайте не будемо про печаль, у нас тут добрий ранок. Хмельницький ніколи там не було. Серйозно? Ребята, ви що? Хмельницький базар. Хто на ньому не був? Як ділать? Давайте більш активчику, більш активчику, let's go, let's go, let's go, let's go. Це я не був. Наш топчик один не був в Хмельницькому. Приїжджай. Але я покажу Хмельницький базар. Там курточку собі купиш, штани. Я бачила, Дімка, бачила. Чи заманчиво? Я пожартувала. Ні, ну взагалі-то є базар, там є курточки, штани. Все правда. Тут не збрехнула. Good morning, good morning.